Вітаю на YouTube-каналі, який містить цикл відеоуроків з вивчення загальної будови вантажного автомобіля, його основних вузлів, механізмів, агрегатів і систем, порядку організації і виконання їх технічного обслуговування та ремонту. Дані матеріали призначені для учнів професійно-технічних навчальних закладів та курсантів автошкіл. Тема даного заняття – система технічного обслуговування вантажних автомобілів, діагностування, ремонту та охорони праці. У процесі експлуатації автомобіля його функціональні властивості поступово погіршуються внаслідок спрацьовування, корозії, пошкодження деталей, утомленості матеріалу, з якого їх виготовлено тощо. В автомобілі виникають різні несправності, дефекти, що знижують ефективність його експлуатації. Для запобігання появі дефектів і своєчасного усунення їх автомобіль піддають технічному обслуговуванню та ремонту. Технічне обслуговування – це комплекс операцій або операція для підтримання автомобіля в працездатному чи справному стані під час використання його за призначенням, стоянки, зберігання або транспортування. Технічне обслуговування як профілактичний захід здійснюється примусово в плановому порядку через точно встановлені періоди використання автомобіля. За періодичністю, переліком і трудомісткістю виконуваних робіт розрізняють такі види технічного обслуговування автомобілів: щоденне, перше, друге, сезонне. Щоденне технічне обслуговування передбачає контроль стану автомобіля, підтримання належного зовнішнього вигляду, заправлення паливом, мастильним матеріалом та охолодною рідиною. Щоденне технічне обслуговування автомобіля виконується водієм один раз на добу, як правило, на спеціально обладнаних майданчиках з використанням інструменту, що додається до автомобіля. Для автомобілів зі спеціальними кузовами в щоденне технічне обслуговування входить санітарне оброблення кузова. Щоденне технічне обслуговування виконують після закінчення роботи автомобіля або перед виїздом його на лінію. В разі зміни водіїв на лінії автомобіль оглядають і перевіряють його технічний стан. До щоденного технічного обслуговування автомобіля належать такі роботи: прибирально-мийні, контрольно-оглядові, перевірно-кріпильні, регулювальні, мастильні, заправні. Їх виконують під час підготування автомобіля до роботи, перед початком і після закінчення зміни. Залежно від графіка роботи щоденне технічне обслуговування можна виконувати також протягом зміни або в перервах. До прибирально-мийних робіт належать прибирання кабіни, кузова, платформи, очищення сидінь та спинок крісел, очищення шасі автомобіля, миття кабіни, кузова, платформи і шасі автомобіля, протирання поверхні кабіни, кузова, оперення, стекол, плафонів. До контрольно-оглядових робіт належить перевірка стану автомобіля та його комплектності, стану кузова, дзеркал заднього виду, номерних знаків, запорів капота і багажника, дії контрольно-вимірювальних приладів, а також приладів освітлення і сигналізації, склоочисників, пристрою для обмивання вітрового скла, герметичності систем охолодження, мащення, живлення, гідравлічного привода гальм, вільного ходу рульового колеса. До перевірно-кріпильних робіт належать перевірка стану різьбових з'єднань, шплінтів і пробок, їхнього кріплення, а також заміна непридатних або втрачених новими, усунення підтікання палива, оливи, охолодної, амортизаторної та гальмової рідин, перевірка стану покришок, тиску повітря в шинах і доведення його до нормального значення. Під час щоденного технічного обслуговування системи живлення слід перевірити рівень палива в баку і у разі потреби долити. Якщо автомобіль експлуатується на дорогах з великою запиленістю повітря, очистити повітряний фільтр, оглянути систему живлення, перевіривши, чи не підтікає паливо. Під час щоденного технічного обслуговування газобалонних установок треба оглянути і перевірити кріплення газових балонів і герметичність з'єднань усіх газових систем, арматури балонів та витратних вентилів, злити осадок із газового редуктора низького тиску, перевірити, чи не підтікає бензин у з'єднаннях бензопроводів, електромагнітному клапані фільтрі. Час, потрібний для виконання щоденного технічного обслуговування, залежить як від складності конструкції автомобіля,
так і від рівня підготовки водія і може становити одну годину і більше. Перше та друге технічні обслуговування передбачають такі роботи: контрольно-діагностичні, кріпильні, регулювальні, мастильні та інші, спрямовані на запобігання та виявлення несправностей автомобіля, зниження інтенсивності спрацьовування його деталей, економію палива, мастильних матеріалів, зменшення викидів шкідливих речовин в атмосферу, забезпечення безвідмовної роботи автомобіля в межах установлених пробігів. Періодичність першого та другого технічного обслуговування визначається пробігом автомобіля, що встановлюється залежно від умов його експлуатації. В період обкатування нового автомобіля встановлюють менший пробіг. Сезонне технічне обслуговування виконують двічі на рік для підготування автомобілів до експлуатації в холодну і теплу пори року і, як правило, суміщають з черговим технічним обслуговуванням. Воно передбачає заміну сезонних сортів мастильних матеріалів і охолодних рідин, промивання відповідних систем, установлення або зняття втеплювачів і приладів передпускового підігрівання двигунів. Інші роботи. Для виконання технічного обслуговування на автотранспортних підприємствах є спеціально пристосовані й обладнані приміщення профілакторії. Діагностування дає змогу оцінити технічний стан автомобіля в цілому й окремих його агрегатів і вузлів, складальних одиниць, без розбирання, виявити несправності, для усунення яких потрібні регулювальні або ремонтні роботи, а також прогнозувати ресурс автомобіля. За часом проведення діагностування поділяють на періодичне, здійснюється після певного пробігу автомобіля, та неперервне. Засоби діагностування бувають зовнішні та вбудовані. Зовнішні засоби діагностування не входять до конструкції автомобіля. До них належать стенди, переносні прилади, пересувні станції, укомплектовані потрібними вимірювальними пристроями. Вбудовані засоби діагностування є складовою частиною автомобіля. Це датчики та прилади на панелі приладів. Їх використовують для неперервного або досить частого визначення параметрів технічного стану автомобіля. Вбудовані засоби діагностування дають змогу водієві постійно контролювати стан гальмової системи, витрату палива, токсичність відпрацьованих газів, а також вибрати найекономічніші і безпечні режими роботи автомобіля або своєчасно припинити рух у разі аварійної ситуації. Ремонт – це сукупність організаційних і технічних заходів, що здійснюються для відновлення справності або працездатності автомобільного транспорту і полягають в усуванні відмов і несправностей, які виникають під час експлуатації або виявляються в ході технічного обслуговування. Під час ремонту несправні агрегати, вузли, складальні одиниці і деталі замінюють справними, а також виконують розбірні, регулювальні, складальні, слюсарні, механічні, зварювальні, електромеханічні та інші роботи. Ремонтні роботи виконують як у разі потреби, спричиненої відмовою або несправністю, так і за планом через певний пробіг чи встановлений термін роботи рухомого складу, так званий запобіжний ремонт. Запобіжний ремонт рекомендується насамперед для міських або міжміських автобусів, автомобілів таксі, автомобілів швидкої медичної допомоги, пожежних автомобілів, автомобілів бензовозів, до яких ставляться підвищені вимоги щодо забезпечення безпеки руху та безвідмовної роботи. Планово-запобіжна система технічного обслуговування і ремонту дає змогу своєчасно усунути причини появи різних несправностей, зменшити витрату запасних деталей та обсяг ремонтних робіт, застосувати прогресивні методи ремонту і відновлення деталей, скоротити час простою автомобілів, пов'язаного з ремонтом, а отже, підвищити коефіцієнт технічної готовності. Положенням про технічне обслуговування та ремонт рухомого складу автомобільного транспорту передбачено два види ремонту – поточний та капітальний. Поточний ремонт – спрямований на усунення відмов і несправностей, що виникають під час експлуатації автомобіля, здійснюється в ремонтних майстернях і передбачає часткове розбирання автомобіля, заміну окремих несправних агрегатів, вузлів та деталей новими або відремонтованими, складання і випробування. Під час поточного ремонту агрегатів автомобіля несправності усувають заміною або ремонтом окремих вузлів і деталей,
крім базових. Своєчасне проведення поточного ремонту дає змогу уникнути капітального ремонту і збільшити міжремонтний пробіг автомобіля, термін служби агрегату. Для скорочення часу перебування автомобіля в поточному ремонті його слід проводити агрегатним методом, за яким несправні агрегати або такі, що потребують капітального ремонту, замінюються справними. Капітальний ремонт спрямований на відновлення частково або повністю витраченого ресурсу автомобіля, агрегату, проводиться на спеціальних автотранспортних підприємствах і передбачає повне розбирання автомобіля та його агрегатів, ремонт чи заміну всіх несправних агрегатів, вузлів і деталей, у тому числі базових, а також складання, регулювання та випробування. Ресурс автомобіля та його частин після капітального ремонту має становити не менше ніж 80% ресурсу нового автомобіля. Ремонт виконують на універсальних або спеціалізованих постах. Для підвищення продуктивності праці при технічному обслуговуванні і ремонті автомобілів одночасного виконання робіт зверху, знизу та збоку, використовують підйомно-оглядове, транспортувальне обладнання і споруди. Підйомно-оглядове обладнання та споруди поділяють на основні й допоміжні. До основних підйомно-оглядового обладнання і споруд належать оглядові канави, естакади, підйомники, перекидачі, до допоміжних, домкрати, гаражне обладнання тощо. Оглядові канави забезпечують доступ до автомобіля знизу. В нішах стін канав встановлюють низьковольтні світильники. Канави мають вентилюватися та обігріватися теплим повітрям. Для видаляння відпрацьованих газів передбачають витяжну вентиляцію. Канави залежно від призначення обладнуються підйомниками, пересувними лійками для зливання відпрацьованої оливи та пристроями для заправляння мастильним матеріалом, охолодною рідиною. Естакади – це металеві, залізобетонні або дерев'яні колійні мости, розташовані вище від рівня підлоги, з рампами для під'їзду та з'їзду автомобіля. Підйомники піднімають автомобіль над підлогою на потрібну висоту для зручності виконання робіт. За типом механізму підйомники поділяють на електромеханічні та гідравлічні. Канавні підйомники застосовують для вивішування переднього або заднього моста автомобіля під час виконання робіт у канаві. Вони мають підвищену вантажопідйомність, забезпечують доступ до агрегатів автомобіля знизу і вільний прохід уздовж канави. Перекидачі призначаються для бічного нахилу автомобіля під час обслуговування його знизу. Так забезпечується зручний доступ до днища. Перед перекиданням з автомобіля знімають акумулятор і герметизують отвір у пробці головного гальмового циліндра. Перекидання виконують у бік, протилежний розташуванню горловини паливного бака й оливозаливної горловини двигуна. До підйомно-транспортувального стаціонарного обладнання належать кран-балки, талі, конвеєри тощо. Кран-балки призначаються для переміщання вантажів у приміщенні вниз, угору, вздовж і впоперек. Талі дають змогу перемішати вантаж униз, угору та в напрямі рейкових колій. Конвеєри використовують для переміщання автомобілів у разі організації технічного обслуговування потоковим методом. За способом передачі руху автомобіля конвеєри бувають штовхальні, несучі та тягнучі. Обладнання для мащення та заправляння автомобіля використовують під час виконання технічного обслуговування різних видів. На потоковій лінії обладнують спеціалізований пост для заміни мастильного матеріалу в агрегатах автомобіля та до заправляння його охолодною рідиною і повітрям. Мастильне обладнання призначається для подавання рідких, моторних і трансмісійних, а також консистентних мастильних матеріалів і залежно від механізму привода буває електричне, пневматичне та механічне. Технічне обслуговування і ремонт автомобілів виконують у призначених для цього місцях або постах. На робочих місцях мають забезпечуватися безпечні умови для проведення робіт. Обладнання, інструмент та прилади мають відповідати характеру виконуваної роботи і унеможливлювати травматизм. У разі примусового переміщення автомобілів з поста на пост потокової лінії передбачають світлову або звукову сигналізацію. Після сигналу про початок пересування конвеєра робітники повинні покинути робочі місця, вийти з оглядової ями і відійти від конвеєра. Для екстреного зупинення конвеєра на кожному посту є кнопки «Стоп». Електричне обладнання діагностичного стенда з біговими барабанами, пульт керування, апаратні шафи,
блоки барабанів тощо, має бути надійно заземлене. Наприкінці зміни слід вимкнути рубильник стенда, закрити крани паливних баків, перекрити вентиль подачі стисненого повітря. Під час роботи під перекинутою кабіною автомобіля положення обмежувача треба зафіксувати защіпкою, в разі опускання кабіни, надійно закрити запірний механізм і правильно встановити запобіжний крюк у пазу опорної балки. Пуск двигуна треба здійснювати стартером, як виняток, пусковою рукояткою. Аби уникнути травмування кисті, рукоятку слід брати так, щоб всі пальці правої руки розташовувалися по один бік ручки. Повертати колінчастий вал треба тільки знизу вгору, довкола, забороняється. Пускати газовий двигун, якщо є витікання газу, не допускається. Регулювальні роботи з двигуном, що працює, слід виконувати на спеціальному посту з місцевою вентиляцією для видаляння відпрацьованих газів. Забороняється підтягувати деталі газобалонного обладнання автомобіля і виконувати інший ремонт, якщо у вузлах і трубопроводах є газ під тиском. У приміщеннях для технічного обслуговування і ремонту автомобілів забороняється залишати порожню тару з паливом та мастильними матеріалами. Розлите паливо або оливу слід негайно прибрати, використовуючи пісок чи тирсу. Після завершення роботи всі використані ганчірки слід скласти у спеціальну тару. Технічне обслуговування і ремонт приладів системи живлення, знятих з автомобіля, виконують у цеху, на дільниці. Біля ванни для миття деталей системи живлення, біля верстаків для розбирання складання, перевірки і регулювання приладів, а також біля токарного верстата мають бути вентиляційні відсмоктування. Роботи, пов'язані із зачищанням деталей перед паянням та лудінням, виконують на робочих місцях, обладнаних місцевою вентиляцією. Паливні баки і тару з підпальних сумішей перед ремонтом треба промити гарячою водою, пропарити гострою парою, промити каустичною содою та просушити гарячим повітрям. Перед паянням і заварюванням слід відкрити пробки. Займання треба гасити за допомогою вогнегасників, піском або струменем розпиленої води. Балони з газом слід поливати холодною водою, щоб запобігти підвищенню тиску в них. Роботи з акумуляторними батареями треба виконувати в ізольованих приміщеннях із дотриманням вимог безпеки, викладених нижче. Демонтаж і монтаж шин автомобілів слід здійснювати на спеціально відведених місцях, постах. Перед демонтажем шини потрібно випустити повітря з камери. Під час накачування необхідно стежити за показами манометра, не допускаючи підвищення тиску повітря в шині понад установлену норму. Миття автомобілів, агрегатів і деталей здійснюють на мийній дільниці, підлога якої має вологостійке покриття та уклон для стікання рідини. Дільницю обладнують припливно-витяжною вентиляцією, а мийні ванни – витяжними зонтами. Перед приготуванням і використанням мийних розчинів слід надягти гумові фартух, чоботи, рукавички, а також захисні окуляри. Дякуємо за увагу. Якщо це відео стало вам в нагоді, покращило ваші знання з даної тематики та ви бажаєте підтримати україномовний контент на YouTube, то ставте вподобайку і підписуйтеся на даний канал. До зустрічі!